У зеленій залі обласної адміністрації зустрічаються фахівці з містобудування та архітектури і економісти. Обговорюють механізми залучення потенційних інвесторів. Дуже важливе питання. Впевнений, що наповнення бюджету залежить від клімату в області, безумовно, від тих земельних питань, від тих питань, які дозвільної системи, які курує департамент економіки, тому спільно і проводимо. Спільно із канадськими партнерами із проєкту «Проміс» фахівці департаменту розробили рекомендації щодо супроводження інвестора та роботи з ним. Найголовнішим плацдармом для залучення інвесторів є гарна презентація, є гарна база даних, ефективна, якісна щодо вільних земельних ділянок, то браунфілд, то грінфілд. І ми, як департамент економічного розвитку, саме займаємося тим, щоб готувати якісну базу даних для потенційних інвесторів. Для представлення інвестиційних можливостей області на Полтавщині створюють спеціальний портал. Останній міститиме інформацію про основні переваги регіону, його економіку, досвід міжнародної співпраці, галузі з найвищим потенціалом. У нас є в Полтавській області величезний туристичний потенціал. У нас в Полтавській області є величезна наукова база. Ми повинні посилювати туристично-рекреаційну зону, ми повинні посилювати IT-технології, наукові, інновації, відкриття, тому що в нас є для цього всі можливості. В управлінні архітектури кажуть, основою для залучення інвестицій є розроблення містобудівної документації та впровадження містобудівного кадастру. Ці всі інформаційні ресурси, ми їх називаємо, вони повинні бути розміщені в геопорталах містобудівного кадастру для того, щоб кожен громадянин, кожен інвестор міг відкрито побачити ті земельні ділянки, які пропонуються для залучення інвестицій, для того, щоб можна було оформити вихідні дані, сформувати пакет, необхідний для будівництва того чи іншого об'єкту. На сьогоднішній день на Полтавщині працює 17 міжнародних проєктів та укладено 34 договори із міжмуніципального співробітництва.